хотів спалити чужий «Лексус» і сам мало не згорів. У Рівному опівночі під вікнами багатоповерхівки спалахнула елітна машина. Авто загасили пожежники, а вже невдовзі патрульні наздогнали знесиленого палія. Тікати чоловік вже не міг. Йому дошкуляли глибокі опіки, які він, вочевидь, отримав, підпалюючи авто. Що змусило невдаху палити чужий джип? Ой, не обійшлося тут без нерозділеного кохання. Чи причетний безумець до інших полум'яних злочинів, яких за останній рік у місті було десятки? Шокуючий репортаж Павла Шамшина. Увечері чоловік залишив авто біля будинку, а вже опівночі машина зайнялася. Цей «Лексус» горів 10 хвилин. Очевидці одразу викликали рятувальників, і ті пожежу швидко загасили. Але все, що під капотом, вогонь знищив майже повністю. На місце пожежі поліцейські прибули слідом за рятувальниками. Те, що «Лексус» підпалили, у копів жодних сумнівів не виникло. Адже машина горіла як спереду, так і ззаду. Ось це місце патрульні одразу кинулося на пошуки палія, і вже невдовзі їм посміхнулась удача. За кілька кілометрів від місця пожежі копи помітили підозрілого молодика. Той ховався за гаражами і був знесилений від болю, адже мав глибокі опіки на обличчі, руках і ногах. Десь через 2 години знайшли цю особу, оскільки, я так розумію, він не зміг собі надати до медичної допомоги, не зміг не визвати таксі. Він ховався, вже сильно не втікав через те, що він не мав змоги, оскільки мав опіки, досить великі опіки ноги. Зараз палій в лікарні під охороною поліції. Окрім глибоких опіків, у нього струс головного мозку та перелам ребра. Де отримав такі травми, невідомо, але загрози життю, кажуть медики, немає. Опіки перша, друга, А, Б ступінь, 10%. Є підозра на те, що це опіки такої глибокої ступені. Термін лікування десь біля місяця. Проводиться всі необхідні мероприємства і лікування, щоб він чим скоріше покинув наш заклад. Сам шкідник старанно ховається під ковдрою. Розповідати, навіщо палив «Лексус» і як сам опікся, не хоче. Добрий день. Я нічого не розумію. Дивака звати Тарас, йому 33, раніше проблеми з законом він не мав. Що ж стало мотивом злочину? Навіть поліції свідчити молодик відмовився, але натякнув – шукайте жінку. Мотиви зараз встановлюємо. Те, що він нам зумів пояснити вночі, від офіційних показів він відмовився, пояснив, що там в нього якийсь конфлікт, не поділили, так би мовити, дівчину. Але на даний час це перевіряємо. Власник знищеного «Лексуса» телефоном розповів, що палія знає давно і колись з ним навіть товаришував. Чоловік одружений, тож запевняє, історія про дівчину – суцільна вигадка. Ділити йому з тим хлопцем нічого. Я не знаю, як він кохає. Я думаю, що просто в нього немає мозгів. Це просто була нормальна людина, почала употребляти наркотики. Ну і все, і з ним всі товариші перестали спілкуватися. І, може, на це обізлився. Спалений «Лексус» відновленню не підлягає. Свої збитки власник оцінює в $14 000. Вимагати ці гроші чоловік буде зі свого колишнього товариша, коли той одужає і постане перед судом. Окрім цього, палія невдаху перевірять на причетність до інших подібних злочинів. Адже за 2 останні роки в місті спалили десятки автомобілів, а винних так і не знайшли.